Закарпатська інфекційна лікарня заповнена. Цю інформацію підтвердив директор медзакладу Михайло Поляк. Вільних місць більше немає. Сьогодні в обласній клінічній інфекційній лікарні є 30 хворих, у яких підтверджено ковід-інфекція. Крім того, 8 хворих лежать у нас із підозрою на ковід-інфекцію. Поки що ми на них не маємо лабораторного підтвердження, розумієте? І ми цих хворих ми мусимо тримати окремо. Такий один хворий займає один бокс. Тому що ми їх ні об'єднати не можемо, ні поставити в інший бок до інших хворих. І за того у нас, наприклад, на сьогодні два етажі цими хворими зайняті. Крім того, у нас є ще один етаж, у якому розміщені, наприклад, такі інфекційні хворі, які ми в іншій лікарні перевести не можемо. Це, наприклад, хворі із менінгококовою інфекцією, хвора дитина, да? Хворі із гастроентероколітами різної етіології, в тому числі сальмонельози і шигельози, і інші хворі, які ми просто не можемо в іншу лікарню перевести. І якщо у нас, наприклад, на сьогодні у мене є 100 ліжок у лікарні, то ми не можемо 100 хворих прийняти, тому що у нас один хворий може займати один бокс. Наразі пацієнтів, у яких виявлятимуть COVID-19, госпіталізовуватимуть до Закарпатської обласної лікарні імені Новака.